І більше про безбар'єрність в Україні розпитає Уляну Пчолкіну, консультантку з питань безбар'єрності та доступності Stupor Humans Center, голову правління громадської спілки «Ліга сильних». Я вас вітаю, пані Уляно. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Відверто кажучи, питання безбар'єрності завжди стояло гостро до початку повномасштабного вторгнення. І дозволю собі припустити, що саме через збільшення кількості людей з ампутаціями, в тому числі і військовослужбовців, нині увага привернута до цього питання. От наскільки це вплинуло на те, щоб ситуація покращилася? Ну, з повномасштабним вторгненням дійсно кількість осіб з інвалідністю, які отримують не тільки втрачають кінцівки, але й отримують ураження спинного мозку, втрачають зір, на жаль, втрачають слух або отримують множинні поранення, тільки збільшується. За офіційними даними минулого року Міністерства соціальної політики, у нас вже 3 мільйони людей з інвалідністю. До повномасштабного вторгнення було 2,7 мільйони. І я більш ніж впевнена, як людина, яка працює вже понад 17 років з людьми з інвалідністю, що ця кількість і ця цифра набагато більша, тому що багато військовослужбовців, направду, не оформлюють інвалідність офіційно і продовжують повертатися на військову службу. Ми дуже часто ідентифікуємо інвалідність і цей статус за якимись суттєвими візуальними порушеннями, а це, направду, не є зовсім коректним, тому що інвалідність – це бар'єри в оточенні, це не втрата здоров'я, це те, коли людина дуже гостро відчуває бар'єри довкола і не може реалізувати себе. Безумовно, на кріслі колісному ти будеш більш відчутно відчувати ці бар'єри, вони будуть більш суттєвими, але і людина з невидимою інвалідністю, з ментальною інвалідністю також відчуватиме бар'єри і зазнаватиме дискримінації, утисків до реалізації своїх прав і свобод, і на працевлаштування, і на культурне життя, і на взагалі просто життя людини, яка могла би себе почувати безпечно в нашому суспільстві. Як ви можете оцінити, наскільки активізувалися чиновники, які відповідають за ліквідацію цієї бар'єрності? Тому що, спілкуючись з військовими, неодноразово вони наголошували, це у столиці ще все непогано. А якщо ми поїдемо в менші міста, в села, то ситуація така гірка. Ну, однозначно сказати за якийсь населений пункт, ну, буде необ'єктивним, але направду в Україні є стратегія безбар'єрності, яку ініціювала перша леді, створена рада безбар'єрності при уряді, і зараз триває розробка плану стратегії безбар'єрності, плану дій на 2025-2026 рік. І я знаю, що ось зараз вже триває його фінальне обговорення, і те, як місцеві ради, те, як місцеві чиновники можуть втілювати цю стратегію безбар'єрності. У нас є прекрасний інструмент, яким ми можемо керуватися. Як людина, яка вже близько 20 років живе з інвалідністю, я користуюся кріслом колісним унаслідок ураження спинного мозку, можу вам однозначно сказати з особистого досвіду, та зараз не політичні заяви, а особистий досвід, ситуація з фізичною безбар'єрністю набагато покращилась. Але ми все ще перебуваємо в середовищі тотальних бар'єрів фізичних, і не тільки фізичних, а й інформаційних, і цифрових, і бракує вільного доступу до освіти, у нас все ще бракує вільного доступу до економічної безбар'єрності, це працевлаштування і так далі, повернення на роботу тих же військовослужбовців, які внаслідок військових дій отримують поранення, а до того вони працювали, вони мають повертатися на свої робочі місця. Це наша задача як суспільства і як держави повертати людину до трудової діяльності. І чиновники, я вам хочу сказати так, залежить від міста, містечка, селища. І на мене, як на мене, це особистісний фактор, наскільки змінюється питання різносторонньої безбар'єрності, тому що безбар'єрність – це широке поняття. Там 6 напрямків – і освітні, і економічні, і цифрова, і інформаційна, і фізична безбар'єрність, і, власне, суспільна безбар'єрність, коли у нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і люди, які проживали в великих містах, вони переїжджають в сільську місцевість, і на них вже є гендерні впливи.
впливи, вони не адаптовані для життя в селищі, і якийсь час їм потрібен на адаптацію, і так само вони будуть відчувати дуже багато бар'єрів. Ми не маємо звужуватися і фокусуватися тільки на людях з інвалідністю. Це стосується всіх нас, всіх категорій суспільства. От економічна безбар'єрність, знову ж таки, із розмов з військовими, вони, ну, це ті люди, які вважають, що і в БД, і користатися тими пільгами, які їм надають, там, безкоштовний проїзд, ще щось, для них це дещо принизливо. Вони кажуть, дайте мені можливість самому заробити. Чоловіки, що зробиш? Але от, а які відмовки звучать, якщо відмовляють саме людям з інвалідністю? І ну, що знаєте, робити в такому випадку, якщо тобі відмовляють? Так, я як жінка, яка живе з інвалідністю, так само притримуюсь того, дайте мені можливість працювати, мені не потрібні багато пільг. Але не всі люди можуть легко працевлаштуватися, ми маємо думати про соціальний захід кожної людини на певний етап чи пожиттєво, тому що у нас все ще немає сервісів для допомоги, є соціальні працівники, але все одно не покривають потреби, якщо людина дійсно потребує постійного догляду, постійної підтримки. І це лягає на плечі родини і близького оточення цієї людини. Відповідно, тут теж будуть економічні впливи. Так? Родина не зможе повноцінно працювати, за які кошти їй потрібно існувати. Як впливати на це? Безумовно, йти в центри зайнятості, можна отримати перекваліфікацію. Я знаю, що центри зайнятості точно зацікавлені в тому, аби перенавчати людей з інвалідністю. Питання в тому, чи ми звертаємось туди, люди з інвалідністю, чи знають вони про це. І це вам знов-таки ось інформаційна безбар'єрність. Наскільки доступна інформація про те, що є такі послуги в тому ж офіційному державному центрі зайнятості. Є багато курсів онлайн, чи є доступ до інтернету. Знову ми тут говоримо про цифрову безбар'єрність. Чи може людина отримати доступ безперешкодний до інтернету і отримати якісь нові знання і навички, і отримати цю економічну безбар'єрність, отримати доступ до роботи. Тут багато питань. Безумовно, скаржитись потрібно офіційно, можна звертатися до громадських організацій, можна звертатися за юридичною підтримкою, тому що у нас в Україні, я хочу нагадати, за дискримінацію, за ознакою інвалідності є кримінальна відповідальність. Питання в тому, наскільки доступні наші суди, наскільки люди знають, що вони можуть скаржитися і подавати до суду за дискримінацію, за ознакою інвалідності. Ось у цьому питання. І це обов'язково потрібно робити публічним. Тому що в Україні наразі, якщо не працює нормально державний сектор, працює суспільний тиск. Ми маємо об'єднуватись і говорити про проблеми і вирішувати їх. А скажіть, основні перешкоди може виділити, які нині існують? Ну, безумовно, фізична безбар'єрність, вона є дуже суттєвим чинником, як на мене, на користувачку крісла колісного, і в мене порушена мобільність, і для мене високі бордюрні камені, сходи, недоступні вбиральні, вузькі входи в будівлі, вони є суттєвим бар'єром до того, аби реалізувати себе, аби там піти на роботу, або забезпечити своє культурне життя, економічне життя і так далі, навіть піти навчатися. Це ще є дуже багато фізичних бар'єрів. Ну і безумовно, я би тут не виключала ось цей чинник і інформації, та браку інформації, це досить суттєвий бар'єр. Ну і цифрові бар'єри. У нас, я вам хочу сказати, наша дія недоступна для людей, які мають порушення зору. Про що ми можемо далі говорити? Люди літнього віку, які користуються кнопковими телефонами, також не можуть скористатися послугами Дії. Про що далі ми можемо з вами говорити, коли настільки базові речі в нас не для всіх є доступними? Пані Уляна, дякую за підказку, тому що сьогодні матиму включення з представником, до речі, розробників Дії, і спитаю про це, і підкажу, що треба щось робити. Я вам дякую за розмову, дякую. Будьте здорові. Це була Уляна Пчолкіна, консультантка з питань безбар'єрності та доступності Superhumans Center, голова правління громадської спілки «Ліга сильних».